Законність карантинних обмежень, вакцинація, коли слід робити щеплення, якщо ви перехворіли, і кому щеплення проти показане. Про це все будемо говорити сьогодні в ефірі із експертами. Це «Прозоро про головне». Працюємо наживо в ефірі телеканалу «UA1». Мене звати Інна Неродик. Вітаю вас і хочу представити вам нашу гостю. Це Світлана Сліпченко, заступниця керівника проєкту «VoxCheck». Добрий вечір. Доброго вечора. Хочу зазначити, що ця організація займається тим, що перевіряє на правдивість ті фейки або ті тези, які поширюються як в засобах масової інформації, так і в соціальних мережах. Вони знаходять думки експертів, їхні коментарі, аналізують і потім спростовують цю інформацію. Що хотілося б зазначити про наш сьогоднішній ефір, це те, що з одного боку всі вже дуже багато знають про коронавірус. Всі поставали експертами і в вакцинації, і в дотриманні прав людини і так далі. І з одного боку, здається, що людей просто бомбардують з усіх боків інформацією, і дуже часто люди опиняються такими просто дезорієнтованими, вони не знають, кому вірити. І для цього ми покликали експертів до нашого ефіру. Це будуть і юристи, і епідеміологи, для того, щоб роз'яснити основні експертні моменти і відповісти на запитання, які найчастіше трапляються у людей стосовно як законності карантинних обмежень, так і стосовно того, коли і кому слід вакцинуватися. І також вже готова представити нашого ще одного експерта. Це адвокат, юрист Дмитро Ткаченко. Він з нами на скайп-зв'язку буде. Отже, колеги, ми і також є ще одна юристка з нами на зв'язку. Це Софія Корнієва. Вона спеціалізується на сфері захисту прав людини у Європейському суді із прав людини. Доброго вечора, панове. Ми перед нашим ефіром поспілкувалися з дуже багатьма людьми на вулицях столиці і вибрали такі найбільш поширені запитання, які турбують сьогодні суспільство. І я пропоную працювати в такому форматі. Ми будемо озвучувати запитання від людей і будемо на них відповідати. Отже, перше питання від людей. Будь ласка, слухаємо. На яких підставах вводять цей карантин? Тому що, по суті, постанова Кабінету міністрів не відміняє закон Конституції України. І в нас карантину не повинно бути. Отже, для початку, пане Дмитре, запитання до вас. Чи відповідає Конституції постанова Кабміну і на яких законних підставах запроваджений карантин? У нас є Конституція. Норми Конституції є нормами прямої дії. І, відповідно, всі нормативно-правові акти, що приймаються в країні, мають відповідати Конституції. Якщо ж вони не відповідають, то в нас є спеціальний орган Конституційний суд, котрий може за відповідними заявами перевіряти той чи інший нормативно-правовий акт і визначати, чи відповідає він Конституції, чи є певні порушення. У нас карантин на сьогоднішній день діє на підставі постанови Кабінету міністрів 1236. Із всіми змінами, що до неї вносилися. Ця постанова діє, її ніхто не оскаржував. Якщо хтось і звертався з заявами до Конституційного суду, то на сьогоднішній день ніяких рішень стосовно цієї постанови винесено не було. Тому можна констатувати, що ця постанова є, вона діє, і вона встановлює певні карантинні обмеження і правила в нашій країні. Що стосується конституційності чи тих чи інших положень цієї постанови, тут має визначатися Конституційний суд. У нас був один прецедент у 2021 році, коли одну із постанов Кабінету міністрів стосовно карантину розглядав саме Конституційний суд. В результаті постанова скасована не була, тому що вона втратила чинність і була винесена Кабінетом міністрів інша постанова стосовно карантину. Зрозуміло, дякую вам, пане Дмитре. Будь ласка, пані Світлано, розкажіть, який найпоширеніша теза, яка циркулює, зокрема, в соціальних мережах, щодо того, чи відповідає Конституції карантин і ті обмеження, які зараз діють? Ми якраз зустрічали абсолютно схожу тезу про те, що карантинні обмеження, заборона на вільне пересування, вона суперечить статті 33 Конституції України, яка встановлює, відповідно, свободу пересування в країні. Тим не менш, ті, хто так
кажуть, ті, хто поширювали цей фейк, і ті, хто у нього повірили. Відповідно, забувають, що у тій статті 33 Конституції є ще така частина, відповідно до закону, ну, якщо інші обмеження не встановлені законодавством. Я точно зараз там не можу процитувати, але якщо слухачі, до речі, спробують самі себе у фактчекінгу, відкриють Конституцію України, статтю 33, точно побачать, що там є також зауваження про інші обмеження, які можуть встановлюватися іншими законами. І у нас справді карантин діє ще й на підставі закону про захист населення від інфекційних хвороб, який був прийнятий ще у 2000 році, але коли розпочалась пандемія COVID-19, коли вона торкнулась України, до цього закону були внесені зміни. Тому відповідно повторюю те, що сказав пан Дмитро. Ми також ось у такому ключі спростовували цю тезу. Якщо Конституційний суд не виносив рішення про те, що карантин є неконституційним, що він порушує Конституцію, то, відповідно, подібні заяви, від кого б вони не лунали, від ваших друзів чи знайомих, чи від блогерів, за якими ви слідкуєте у соціальних мережах, вони такі заяви абсолютно безпідставні. Вони не відповідають рішенням Конституційного суду, ну, а точніше відсутності такого рішення. Пані Софія, тепер запитання до вас. Що каже про це міжнародне право? Тому що знаємо, що також дуже часто посилаються на Конвенцію з прав людини, на 8 статтю про невтручання в особисте життя. Так, дійсно. Стаття 8 Конвенції, вона передбачає право особи на захист від свавільних дій держави, і обов'язкова вакцинація була розглянута Європейським судом в рамках цієї статті, і було встановлено, що обов'язкова вакцинація є обмеженням прав людини, але одразу зазначу, що це не означає, що такі обмеження є незаконними. Європейський суд розглянув рішення батьків проти Чехії, рішення батьків, які оскаржували обов'язкову вакцинацію своїх дітей, і на них наклали штраф і виключили дітей зі школи через те, що батьки не хотіли їх вакцинувати. Європейський суд розглянув цю справу і вказав, що так, обов'язкова вакцинація є обмеженням прав людини, проте вона є необхідною в демократичному суспільстві і пропорційною, і має легітимну мету, тому що обмеження прав однієї особи, воно завдає їй меншої шкоди, аніж загроза і наслідки, які можуть бути у разі невакцинації цих дітей для суспільства загалом. Тому обов'язкова вакцинація охоплюється 8 статтею, вона була розглянута в Європейському суді, і наразі ми маємо таке рішення. Проте також варто зазначити, що Європейський суд в цьому рішенні, це рішення цього року, сказав, що цей підхід стосується тільки планової вакцинації від загальновідомих хвороб. Тому наскільки воно може бути застосоване до реалій з ковідом, це питання залишається відкритим. А ще тут питання в мене таке: наскільки воно може бути застосоване до українських реалій? Тобто наскільки можуть українські суди послуговуватися рішенням Європейського суду з прав людини? Підхід Європейського суду щодо певного питання, він стосується конкретної справи. Проте, якщо, наприклад, українці потенційно захочуть звернутися до Європейського суду, оскаржуючи вакцинацію, обов'язкову вакцинацію, то вони повинні розуміти, що Європейського суду може бути такий же підхід і в справах проти України, проти будь-якої країни. Зрозуміло, дякую. Давайте почуємо наступне запитання. Виконання для країни, проти якої воно винесено. Зрозуміло, дякую. Наступне запитання, будь ласка, слухаємо. Чи мають право мене заставити, якщо людина працююча, робити вакцинацію? Ага, це стосується того, що якщо не вакцинованих, будуть не допускати до їхніх робочих місць. Давайте знову почнемо, пане Дмитре, із вас. Так, в нас діє, знову ж таки, постанова Кабінету міністрів, про яку ми згадували. У нас діє також перелік відповідних професій, котрі передбачають обов'язкову вакцинацію, а у разі, якщо її не було, то розглядається питання недопуску таких осіб до виконання своїх обов'язків. І дійсно, на сьогоднішній день фігурує така фраза, що нібито таким чином буде обмежено право, конституційне право особи на труд. Проте в даному випадку... Ну і на отримання заробітної плати, тому що людина опиняється фактично без грошей.
Так, звісно, в такому випадку, ну, в нас дійсно є певне протиріччя, дійсно є пряма норма Конституції, котра каже про право на труд особи і на отримання заробітної платні. Тим паче, проте тут слід розуміти, що є таке протидія двох інтересів: приватного інтересу конкретної особи та публічного інтересу суспільства. І знову ж таки, тут я не можу оминути також практику Європейського суду з прав людини, котра вказує, що в деяких випадках суспільний інтерес може превалювати над інтересом індивідуальним. І в такому випадку певне порушення, можливо, права однієї людини, воно компенсується тим, що задовольняють, дотримуються права суспільства, котре також має бути захищено і в плані здоров'я. І в такому випадку можна констатувати, що певне обмеження людини у доступі до праці, в принципі, можливо для задоволення суспільного інтересу. Пані Софія, а от в Європейському суді з прав людини були такі конкретні уже справи, які стосувалися того, що людей, наприклад, через те, що вони не вакцинувалися, відстороняли від роботи? Насправді зараз дуже цікава ситуація. На сьогодні в Європейському суді перебуває як мінімум 3 справи. Це одна справа подана більше ніж 600 медиків, рятувальників і пожежників з Франції, подали скаргу до Європейського суду, тому що Конституційний суд Франції визнав закон конституційним, який зобов'язував працівників обов'язково вакцинуватись або їх відстороняли від посад. Ті працівники оскаржили це рішення. Наразі Європейський суд розглядає цю справу. Рішення поки що немає. Також знаходяться 2 справи, подані медиками Греції, в такій аналогічній ситуації, також рішення поки що немає. Але, як приклад, можна сказати, що в 2013 році було винесено рішення проти Греції, де заявники оскаржували законність встановлення урядом максимальної заробітної плати для державних службовців. І уряд аргументував це тим, що країна знаходилась в безпрецедентній економічній кризі, і для того, щоб запобігти дефолту, потрібно було обмежити виплати державним службовцям. В цьому рішенні Європейський суд визнав його взагалі неприйнятним до розгляду, але він проаналізував закони і вказав, що в таких питаннях і в умовах надзвичайної ситуації в держави є дуже широке поле розсуду вирішувати такі питання, і він не вирішив не розглядати цю справу. Тому, як приклад. А тоді, як щодо фейків на цю тему, є якісь тези, які поширюються активно, наприклад, в соціальних мережах? Дуже цікавий, бачила, точніше, дуже цікавий фейк про те, що, мовляв, у нас зобов'язали до вакцинації вчителів, але, наприклад, не зобов'язали народних депутатів, тому так, що їх права захищають, а от права вчителів ніхто захищати не захотів. Тут я б казала про те, що у нас зобов'язали, наприклад, вакцинувати вчителів, тому що вони, ну, очевидно, що контактують з дуже великою кількістю людей, вони контактують з дітьми, тому у них вищий ризик захворіти і вищий ризик того, що вони можуть, якщо вони самі є переносчиками, далі інфікувати інших людей. Щодо нардепів, то просто питання не розглядалося, але не для того, щоб захистити їх права, тому що так само можна сказати про будь-які інші професійні категорії, наприклад, там телеведучих. Да? Планується розгляд цього законопроекту, цієї законодавчої ініціативи, щоб все-таки допускати до будівлі Верховної Ради лише тих народних депутатів, які вакціновані або можуть подіяти. Чудово. Це буде, це буде гарне рішення, воно як мінімум може... Ну, не трохи, факт, що, до речі, що це рішення буде. Якщо буде прийнято, так. Да, але воно принаймні може викликати у людей більше довіри і хоча б намагання слідувати цьому прикладу. Але щодо обов'язкової вакцинації, тут хочу погодитися, ну, навіть не обов'язковою, а от це питання, чи можуть відсторонити від роботи і так далі. Те, що казав Дмитро про різницю між приватним і публічним інтересом. Ми знаємо, що в умовах червоної зони карантину можуть працювати лише ті, наприклад, заклади чи торгово-розважальні центри, де є 100% вакцинованого персоналу, відповідно 100% вакцинованих відвідувачів. Відповідно, може виникнути така ситуація, коли роботодавцю справді невигідно залишати на роботі людину, яка буде не вакцинована, і через неї заклад не зможе працювати. Вона може на її місце взяти вакциновану. Це вже питання приватного інтересу. Коли виникла справді така загроза, і деякі люди її відчули, мені здається, це стало тригером, чому люди швидше пішли робити щеплення. Це те, що ми спостерігали, здається, ще минулого тижня, наприклад, у Дніпропетровській області, коли її теж внесли до червоної зони і
з'явилися черги у центрах масової вакцинації. Тобто, коли питання вакцинації стало питанням добробуту, рівня достатку, можливості працювати і, відповідно, заробляти, це досить добре стимулювало людей йти робити щеплення. Хтось просто сумнівався, мав якісь страхи, можливо, теж був жертвою фейків. Хтось просто не знаходив на це вільний час. Хтось просто не вважав ковід тою загрозою, від якої треба вакцинуватися. Ну, просто, знову ж таки, це щось середнє між ілінню і впливом фейків. Тепер, коли це стало питанням ледве не виживання, питанням добробуту, тоді, відповідно, вже більше людей побачили для себе стимул. Дякую вам. Наступне питання слухаємо. Як тепер будуть пускати, я не знаю, прошлий раз... Минулого разу на карантині у транспорт пускали тих, хто їхав по роботі. Я вакцинована. Як мене будуть в транспорт пускати чи ні? Я не знаю, як мене будуть в транспорт пускати чи не пускати. Як будуть пускати в транспорт? Коротенько розкажіть ви, які з цим поширюються найпоширеніші фейки. Да. Те саме можна тут сказати щодо потенційних фейків, які можуть бути. Це про свободу пересування, які ми згадували так на початку. Але щодо умов пересування у транспорті, то якщо у вас є ковід-сертифікат, він може бути отриманий вами від сімейного лікаря або завантажений у додаток «Дія». Якщо ви потрапити у громадський транспорт у той час, коли його буде перевіряти бригада правоохоронців, тоді його можуть перевірити у вас. Якщо ж у вас немає сертифікату, то це можуть бути також ПЛР-тести або тести на антиген, але вони мають бути зроблені нещодавно. Якщо я не помиляюсь, для ПЛР-тесту 72 години, для антиген-тесту 48 годин. Але тут з'являється питання, тому що дуже багато людей кажуть про те, що правоохоронці, в принципі, не мають права вимагати в людей показувати якусь їхню інформацію щодо їхнього здоров'я. Пане Дмитре, наскільки законними чи законними взагалі є вимога правоохоронців надати таку інформацію? Вимога надати інформацію про ковід-сертифікати на сьогоднішній день встановлена і постановою Кабінету міністрів, і відповідними рішеннями комісії на місцях, що визначає, що наділили повноваження, в тому числі і поліцію, на можливість вибіркової вимоги ковід-сертифікатів. На сьогоднішній день битує така маніпуляція стосовно того, що нібито ковід-сертифікат є конфіденційною інформацією, і тому можна відмовити поліції в наданні цієї інформації. Проте я не можу погодитися з такою тезою. У нас є визначення у Цивільному кодексі, наприклад, лікарської таємниці, що дійсно є конфіденційною інформацією. І щоб ви зрозуміли, що таке лікарська таємниця? Це таємниця про стан здоров'я, факт звернення за медичною допомогою, діагноз або інші відомості, одержані при медичному обстеженні особ. Факт вакцинації, він не містить в собі якихось ось таких такої інформації. Це лише підтвердження того факту, що людина була або не була вакцинована. Відповідно, ніякої конфіденційної інформації в даному випадку немає, і вимоги працівників поліції або інших уповноважених осіб на отримання інформації про вакцинацію людини є на сьогоднішній день законними. Дякую вам. Єдине, що пані Софія, якщо я вам ще додати з цього приводу? Єдине, я б хотіла додати, що при запровадженні таких обмежень і перевірок потрібно розуміти, що особи мають бути проінформовані про запровадження таких обмежень і чітко розуміти, які в них є права на оскарження у разі, якщо вони не згодні, в правовому полі, на альтернативні засоби, які вони можуть користуватися. Має бути також проведена оцінка ризиків, чи менш суворі обмеження не можуть запобігти поширенню інфекції. Тобто, щоб вся процедура цих обмежень буде дотримана, то, звичайно, питання... Колеги юристи, а ще таке от питання. Зрозуміло, якщо правоохоронці, як ви кажете, мають право перевіряти сертифікат, то чи мають право це робити перевізники, водії у маршрутках, в автобусах? Тому що, ну, часто навіть самі водії кажуть, що я можу вимагати від людини, щоб вона мені щось показувала. Людина відмовляється, як я її можу змусити? Коротко, якщо можна, будь ласка, пане Дмитре, давайте з вас почнемо. Так, коротко, дивіться, водії
такого транспорту мають повідомляти своїм пасажирам, що вони можуть бути у транспорті лише якщо в них є відповідні документи, або це ковід-сертифікати, або довідки, що підтверджують, що протипоказана вакцинація. Проте безпосередньо повноважень на перевірку таких, наприклад, ковід-сертифікатів в них немає. Проте вони мають інформувати пасажирів, що, наприклад, їх може зупинити поліція, і поліція вже має право перевіряти наявність таких сертифікатів. Тобто людина все-таки має право зайти в маршрутку або в автобус, а вже далі як вийде, злови поліція чи ні? Виходить так? Виходить так. Тут є певний такий дисонанс, скажімо так. Дякую. Ми продовжимо ще з вами в наступній частині нашої студії. Я дякую нашим юристам. Дмитро Ткаченко, адвокат-юрист, і Софія Корнієва, юристка в сфері захисту прав людини в Європейському суді з прав людини. Ми повернемося до цієї теми і поговоримо також про медичні аспекти. Буквально через коротеньку паузу. Дочекайтесь, будь ласка. Разом із фахівцями відповідаємо на найбільш поширені запитання щодо коронавірусу і карантину. У цій частині студії будемо говорити саме про медичний аспект із лікарями і з тими, хто перевіряє на правду тези, які поширюються дуже часто у суспільстві, в соціальних мережах і навіть у засобах масової інформації. Нагадаю про наших гостей. Це Світлана Сліпченко, заступниця керівника проєкту VoxCheck, які перевіряють на правдивість тези, що циркулюють в соцмережах і в засобах масової інформації. Це Віталій Янченко, інфекціоніст, лікар. Добрий вечір. І також на скайп-зв'язку із нами Федір Лапій, голова Національної групи експертів з імунізації та дитячий інфекціоніст. Добрий вечір вам, пане Федоре. Добрий вечір, Назаря. Ми спілкувалися з людьми, з перехожими, які питання їх цікавлять найбільше щодо вакцинації, щодо протипоказів. Давайте послухаємо перше запитання і будемо відповідати на нього. Мене цікавить, чому людей, коли вакцинують, не питають у них, які хвороби. І є люди, яким взагалі не противопоказана вакцина, а її роблять. Ми підписуємо, що ми добровольно це робимо. Хто несе відповідальність за те, що я впаду на ноги, мені потім треба лічити, на лікарня не йти? Пане Федоре, давайте з вас розпочнемо. Давайте. А вже можна відповідати, так, так я розумію. Так, будь ласка. Які протипоказання, чому лікарі не запитають? І що лікар має, в принципі, запитати про стан здоров'я в людини перед тим, як її вакцинуватися? Ну, мова йде про те, що згоди дають дорослі люди, і дійсно вони підписують форму інформованої згоди, яка абсолютно не означає, що вся відповідальність закріпляється за ними. І там є пункт, на який ви повинні вказати, і жіночка явно не в курсі, бо не читала цю інформовану згоду, так звана форма 063-2 облікова, де є пункт, чи є у вас наявні хронічні захворювання, чи у вас є онкологічне захворювання, чи у вас є захворювання крові, наприклад, де ви повинні вказати якраз для лікаря, який має відповідну підготовку, чи може бути даний стан протипоказанням до вакцинації. Є сектор відповідальності медичного працівника, він для того і вчився, має для того підготовку і диплом, аби керуватися рекомендаціями, які затверджені в Україні. І таким абсолютним протипоказанням до вакцинації є тяжка алергічна реакція. І коли ви заповните цю інформовану згоду, там є окремий пункт. Чи були у вас раніше тяжкі алергічні реакції? Мова не йде про вакцинацію, а взагалі про тяжкі алергічні реакції. А тобто це не йдеться про якусь тяжку алергічну реакцію саме на компоненти тої чи іншої вакцини, я правильно розумію? Звичайно. Там немає питання, чи на вакцину, там взагалі, тому що це певний, як кажуть, чек-лист, який збирається від пацієнта для того, щоб лікар, оглянувши цей чек-лист, міг зрозуміти, чи є певні сигнали, які потребують його уваги, в тому числі будь-які алергічні реакції, будь-які хронічні захворювання, захворювання крові, і це в цьому листі інформовані згоди є. Окрім алергічної реакції, ще є якісь протипоказання, які ви можете назвати? Тому що люди дуже часто говорять, наприклад, про варикоз. Вони кажуть, у мене варикоз, я не піду, мені не можна.
Є певні моменти, які називаються тимчасові протипоказання, наприклад, температура понад 38 градусів. А звичайно, рано чи пізно температура закінчиться. Для вакцини CoronaVac, яка є в Україні, протипоказанням є вагітність. Інші вакцини Pfizer, Moderna, AstraZeneca вагітних використовувати можна і потрібно. Але, знову ж таки, CoronaVac в інструкції містить саме в Україні протипоказання. Тож тут потрібно сказати. Серед таких протипоказань можуть бути певні імуносупресивні стани. І, знову ж таки, коли мова йде про те, що в мене є хронічні захворювання, я приймаю ці препарати, їх потрібно вказувати, але розуміти наступне. Це більше так пересторога по одній простій причині. Бо вакцини проти COVID-19, вони не містять живого мікроорганізма. І навіть якщо людина має тяжкий імунодефіцит, то ці вакцини безпечні, просто не формується адекватна імунна відповідь і набагато нижчий рівень захисту після вакцинації. Звичайно, вік, якщо ми говоримо про дітей, є тим обмеженням, за межами якого ми не використовуємо вакцини. Якщо вакцина дозволена з 18 років, значить до 18 років протипоказана. Якщо вакцина з 12 років, як Pfizer Biotech, значить до 12 років, поки не будуть внесені зміни в інструкцію, вакцина протипоказана. Угу. Але знаємо також, що вакцинування дітей в Україні дозволили. Я зараз пропоную, щоб ми переглянули коротеньку цю інформацію, і ви потім прокоментували, якщо дозволите. Дітей можна щеплювати з 12 років згідно з рекомендаціями Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики і лише вакциною Pfizer. Ця вакцина також схвалена до використання для дітей у Великій Британії, США, ЄС та Ізраїлі. Станом на 26 жовтня першою дозою від COVID-19 щепили 13,5 тисяч українських дітей віком від 12 до 17 років. Щеплення двома дозами отримали 9 тисяч дітей. За минулу добу в Україні на COVID-19 захворіло 1500 дітей. Щеплення дітей мають проводити лише за згоди батьків і лише у їхній присутності. Для того, щоб організувати щеплення, батьки мають отримати направлення у свого педіатра або сімейного лікаря. І з цим направленням піти до пункту щеплення. Батьки мають обрати той пункт щеплення, де проводять вакцинацію Pfizer. Пане Федоре, якщо вам що додати, ну і звичайно, що дуже часто батьки все-таки хвилюються, тому що, мовляв, для дітей ще не надто перевірили достатньо вакцини. Ну, перші дані про клінічні дослідження були оприлюднені наприкінці травня місяця. Там взяли участь понад 2000 дітей в Сполучених Штатах Америки. І не помічено було якихось негативних наслідків, збільшення побічних реакцій. Але якщо говорити про Україну, то варто зазначити, що от дана вакцина, яка дозволена до використання дітей, вже на кінець серпня 2021 року нею були вакциновано понад 30% дітей від 12 до 15 років в Ізраїлі. Ну, здається, зараз ця цифра вже складає 50% вакцинованих в Ізраїлі дітей від 12 до 15 років. А в країнах Євроспільноти приблизно відсоток вакцинованих дітей від 12 років складає близько 15%. А ви розумієте, що це велика вибірка для того, щоб можна було робити вже певні висновки. Ну і Сполучені Штати Америки є не виняток, де також вже мільйони дітей отримали щеплення проти COVID-19 вакцини Pfizer Biotech. І всі країни збирають дані щодо безпеки і не помічено, що ця вакцина має більше побічних реакцій або якихось неочікуваних побічних реакцій серед дітей в порівнянні з дорослими. Але смертельні випадки серед дітей, на превеликий жаль, як і тяжкий перебіг, відмічаються. Ми зробили вакцину доступною. Це не означає, що ми повинні міняти пріоритети. Пріоритетом залишаються так само люди старшого віку і люди, звичайно, які мають тяжкі супутні хронічні захворювання. Але йти вакцинувати дітей можна вже, правильно я розумію? Вже є наказ Міністерства охорони здоров'я. Проблема в тому, що, на превеликий жаль,
як в Україні говорять, вміло готувати, не вміло подавати. Далеко не всі лікарі про це знають, що вже є дозвіл, вакцини у нас достатньо. До кінця року ми ще будемо мати близько 17 мільйонів доз вакцини Pfizer. Дефіцити не очікуються. І те, що, дивіться, ви вже продемонстрували про 13,5 тисяч дітей в Україні першу дозу, вже вакцинують. Дякую вам. Федір Лепі, голова Національної групи експертів з імунізації та дитячий інфекціоніст, був із нами на зв'язку. Зараз пропоную послухати наступне питання щодо вакцинації. Отже, якщо можемо послухати наступне запитання щодо вакцинації, медичний аспект, щоб лікар у студії міг прокоментувати і відповісти. Дивимося далі. Чи прийдеться третій і четвертий раз ще робити вакцинацію? Тому що дві вакцинації у нас вже остаточно підтверджено. А чи потрібно буде продовжувати вакцинуватися на наступні роки? Пане Віталію. Дуже цікаве запитання. Зараз ми бачимо, що в Ізраїлі будуть вакцинуватися ті ж самі лікарі. По-перше, вони на першій ланці третьою дозою Pfizer. Чому так є? Тому що імунітет від перших двох вакцин, він не у всіх дуже тривалий. І тому люди роблять антитіла, бачать, що антитіла в них падають, і зараз рекомендована третя доза вакцини. А після якого періоду, скільки після двох вакцин тримається імунітет? Це дуже індивідуальне питання, у кожного по-різному. Ну, а хоча б приблизні якісь рамки, тобто це 2 місяці, півроку. Ну, от у когось може рік триматися, у кого у більшості там тримається рік, у когось півроку. Тобто це дуже індивідуальне питання. А зараз воно вивчається. В цьому контексті я б хотіла запитати, дуже часто питають люди, наприклад, якщо я перехворів, то чи сильніший в мене імунітет там від вакцинації? Який імунітет сильніший? Той, що від вакцинації, чи той, що внаслідок хвороб? От тут теж можна розглянути це питання. Ну, по-перше, коли людина хворіє, все залежить від того, яку дозу вірусу вона отримує. Це перше питання. Якщо вона дуже маленьку дозу отримує, то, звісно, імунітет буде у неї і маленький. Тому треба цю людину перевіряти теж. І якщо зразу можна її теж вакцинувати, і в рекомендаціях є через майже 28 днів після перших симптомів. Тобто, якщо в неї маленький імунітет, її можна вакцинувати. По-друге, якщо ми вакцинуємо вакциною, тут теж бажано перевірити, який у тебе імунітет. І якщо він невеликий після другої дози вакцини, то може бути вже робити і третю, щоб захистити себе. Дякую. До вас запитання, пані Світлано, стосовно фейків, які поширюються найбільше про вакцинацію, ну, якийсь такий найяскравіший. Про вакцинацію надзвичайно багато фейків, але, напевно, найбільш загрозливий з них – це коли плутають навмисне чи ненавмисне між собою поняття «смерть, яка настала після вакцинації, співпала у часті», «смерть, яка настала внаслідок вакцинації». Це формує величезний страх у людей йти робити щеплення, тому що вони бачать чимало заголовків, коментарів у соцмережах, заяв від блогерів чи інших там творців фейків, і ставлять для себе знак «дорівнює» – смерть, яка настала після вакцинації, внаслідок. Це різні речі, допоки є справді ситуації, коли у часі співпадає смерть і вакцинація, є причинно-наслідковий зв'язок, який окремо потрібно довести. Зазвичай ось цей знак «дорівнює» ставлять до того, як встановлені причинно-наслідкові зв'язки. Крім того, величезний потік фейків про неправильне розуміння принципу дії вакцин, про те, що мРНК вакцини перетворять нібито людей ледве не на геномодифіковані продукти. Це абсолютно не відповідає дійсності, і це не більше, ніж вигадка, а просто брак освіченості тих людей, які продукують такі фейки і, на жаль, вірять у них. Ще один загрозливий момент, чому люди можуть відмовлятись від вакцинації, це те, що не відрізняють
особистий досвід інших від фактів, особливо з офіційних джерел. Угу. Виходить так, що якщо якась сусідка... Це коли знайома знайомою, да, знайома, мені розказала, да, що сусідка, знайома. Сусідка, родич, бабуся на лавочці сказала, що у неї хтось там якось нібито помер після вакцини, чи захворів важко, чи у нього віднялись ноги і так далі. Це набагато сильніша подія на людину, оцей особистий досвід, чомусь, ніж реальні факти, наука тут і навіть слова лікарів. Довіри йдеться, наскільки людина довіряє там представникам влади. На жаль, так складається, що люди довіряють представникам влади і медіа трохи більше, ніж, вірніше, владі і медіа менше, ніж вони довіряють своїм друзям і знайомим. Тому, можливо, варто закарбувати у себе правило, що не варто чийсь один особистий досвід екстраполювати потім на, там, скажімо, національний рівень, чи на всіх, чи на себе також. От, як правильно було сказано, у кожної людини своя специфіка організму, когось краще зберігаються антитіла, хтось важче хворіє, хтось легше хворіє, а в результаті так само може бути і з побічними реакціями на вакцинацію. Наприклад, у когось сильніший побічний ефект, у когось їх майже немає. Отут я б, до речі, хотіла, пане Віталію, вас уточнити про побічні реакції, тому що дуже часто люди хвилюються, кажуть, от вакцинувався, лежав 2 дні, які можуть бути побічні реакції в рамках того, що вважається нормальним? І коли слід уже хвилюватися, якщо виникли якісь, не знаю, дуже довго тримається, наприклад, висока температура чи щось інше? Ну, це дуже важливе питання, тому що цьому слід приділяти увагу. Чому? Якщо, звісно, реакція така, що трохи піднялась температура, вона трохи побула, і все пройшло, і людина почуває себе добре. Це нормальна реакція, тому що вводиться чужорозний антиген, але такий антиген, що не визиває захворювання, а визиває тільки підйом імунітету та формування антитіл до спайкового білку, тобто білку, який має прикріплятися до клітини, тільки до частинки вірусу. Це не сам вірус, це тільки його частинка, яка не має ніякої шкоди для організму. Тому ця реакція нормальна. Але якщо у людини повишається температура, такі дуже такі випадки бувають, але вони можуть співпадати з інфекційною хворобою. Тобто людина може вакцинуватись і мати захворювання, тобто одночасно. Тоді треба робити ще ПЦР-тест і дивитися, чи є захворювання, чи нема захворювання. А люди можуть думати, що це реакція на вакцину. Ну так, да, буває таке, що, наприклад, вакцинувався, через 4 дні з'ясували, що людина захворіла, і людина думає, що, наприклад, це від вакцинації. Чи може бути таке від вакцинації? Таке може бути. І ще одне таке питання, я б хотів затронути, це реакція на вакцину. Ну, ми знаємо, наприклад, що ці вакцини можуть іноді у маленького відсотка людей визивати тромбози, підвищення, так, згортання крові. Це таке буває, це може бути у людини і без вакцини, але треба зробити дедімер. І це повинен сказати лікар, якщо якась є така... І подивитися, чи є схильність до тромбозу, чи нема, і призначити ліки, і тоді це ускладнення мине. Зрозуміли, почули. Наступне запитання, будь ласка, дивимося. Ми зараз на хіміотерапії. Кожен 21-й день я роблю хімію. Якщо мені ще прийняти вакцину, то не передбачено, що може зі мною бути. Обірвалося, на жаль, питання. Пане Віталію, люди, які онкохворі, часто хвилюються, що чи можуть вони вакцинуватися, чи не можуть, і ті, які перебувають на хіміотерапії, будь ласка. Дуже теж важливе питання. Зараз вийшли рекомендації Міністерства охорони здоров'я. Це на розсуд лікаря, який спостерігають цього хворого. Угу. Це онкологічні хвороби, аутоімунні хвороби та хвороби, які мають імунодефіцит. Це тільки лікар може вирішити, чи співпадає ризик захворювання і ризик вакцинації, і який ризик вище. Тоді, коли лікар приймає рішення, що ризик від захворювання, ніж
ковіда вище, тоді потрібно вакцинувати. Це на розсуд лікаря, який лікує даного пацієнта. Знаємо, що Міністерство охорони здоров'я оприлюднило офіційний перелік тих медичних протипоказань, які є щодо вакцинації проти COVID-19. Пропоную далі подивитись. Єдиним абсолютним постійним протипоказанням до щеплення конкретною вакциною є алергічна реакція на першу дозу якоїсь вакцини. У цьому випадку пацієнтові буде рекомендовано щепитися від COVID-19 іншою вакциною за умови її наявності. Тимчасовими протипоказаннями до вакцинації проти COVID-19 є гострі захворювання з підвищенням температури вище 38 градусів. Лікування моноклональними антитілами, введення вакцин проти інших інфекційних хвороб, проба з туберкуліном або аналіз крові на туберкульоз, наявність симптомів COVID-19. До вакцинації з пересторогою відносять онкологію, хірургічне втручання та імунодефіцит. Мова йде про випадки, коли рішення щодо вакцинації приймає лікар з урахуванням переваг над ризиками відщеплення та захворювання на COVID-19. Тут виникає у мене питання, хто має звернути на це увагу. От якщо навіть людина нам перед тим так в своєму запитанні сказала, що приходять пацієнти і лікар не запитує у них нічого такого. Чи має людина окремо якось сама про це говорити? Чий це обов'язок? Хто зобов'язаний наголосити на цьому зайвий раз? Це обов'язок лікаря, який рекомендує і який направляє людину на вакцину. Він лікар сімейний повинен пояснити людині, лікар, який спостерігає цього хворого, коли він приходить на щеплення, лікар, який має відношення, наприклад, узкий спеціаліст, який лікує цю хворобу, це онколог або лікар, який там з імунодефіцитом має, або з аутоімунними хворобами має справу, це тільки лікар. Але і людина повинна теж не скривати свої скарги, а щиро говорити лікарю про це. Тоді можемо уникнути всіх цих ускладнень. Почула, пані Світлана. Таке ще питання. Наскільки часто ви бачили фейки, які поширюються в медичній спільноті? Чи досліджували ви це? Наскільки лікарі можуть теж піддаватися тому, щоб поширювати неправдиву інформацію про ковід, про вакцинацію і так далі? Ну, ми переважно моніторимо на такі соцмережі, як Фейсбук та Інстаграм. І от щодо Фейсбуку, є ряд тих, хто представляється як експерти, от, наприклад, теж як нібито науковці, інфекціоністи, вірусологи, фахівці з щеплення, навіть там лікарі або окрема каста гомеопатів. Це ж взагалі щось чудове. Вони не завжди можна навіть достовірно перевірити, чи справді вони є тими фахівцями, якими вони представляються. Не завжди можна знайти їх на якісь наукові роботи, якщо це не лікарі практики, а саме от ті, хто представляються як вчені. І так виходить, що їм, як нібито живим людям, у соцмережах може бути більше довіри, аніж, як я вже казала, наприклад, до офіційних рекомендацій того ж МОЗу, які ми щойно послухали. Тому така загроза, безумовно, існує. Ну, а як людині розібратися? То вона сидить, читає, дивиться, підписано, ну, лікар-інфекціоніст, читає. Ну, тому що інтернет сам по собі, соцмережі особливо, це не таке вже джерело хорошої інформації щодо вашого стану здоров'я. У вас є сімейний лікар, сподіваюся, що він є, у вас є декларація з ним, треба піти до нього і порадитись, якщо ви себе погано почуваєте. Це ідеальний дисклеймер до будь-якої медичної інформації, яку ви читаєте в інтернеті чи у соцмережах. Перш ніж щось з собою робити на свій власний розсуд, відмовлятись від вакцинації, чи знаючи про свій стан, іти навпаки вакцинуватися. Краще піти порадитися із лікарем, якщо ви маєте сумніви. Але реально така проблема є, і навіть є моменти, коли люди, які в цілому налаштовані за вакцинацію, приходять до сімейних лікарів, але лікар з якихось причин їх відмовляє. Не через, наприклад, стан здоров'я цієї людини у даний момент, а через те, що ну так сталося, що лікар теж жертва фейків про вакцини. Тоді, можливо, якщо ви чуєте, що це повторення якогось хибного наративу, який вже був неодноразово спростований, є сенс змінити сімейного лікаря або почути хоча б думки інших фахівців, інших лікарів. Але, знову ж, краще не у соцмережах, а краще піти і наживо поспілкуватися з іншими лікарями або, врешті-решт, перекласти декларацію з іншим лікарем.
Угу. Ще таке питання. Зараз сезон інших інфекційних захворювань. Дуже багато чуємо, що потрібно вакцинуватися від грипу, але теж циркулює думка, що треба було вакцинуватися, коли було тепло і коли ще сезон захворювань не почався. Чи можна зараз іти вакцинуватися від грипу і чи можна робити паралельно, умовно кажучи, я сьогодні зробила від ковіду щеплення, завтра від грипу? Можна. Зараз ще не почався період грипу, немає епідемії грипу. Тому вакцину не тільки можна, а й треба робити. А ті, що, наприклад, пропустили від дифтерії, я маю на увазі, наскільки вакцина від ковіду поєднується з вакцинацією від інших захворювань? Зараз є відносне протипоказання Мінздраву, вони мають таке. Це 14 днів від вакцинації будь-якої вакциною, крім інактивованої вакцини грипу. Тому що вакцина проти грипу не протипоказана, може мати менший термін, ніж 14 днів після вакцинації від ковіду. То можна взагалі дві разом зробити і від грипу, і від коронавірусу? Зараз таке є така вакцина, яка розроблюється. Не буду називати цю фірму, тому що невідома буде вона. Ну, вони у всякому випадку восени обіцяли. Вакцина ковіда і вакцина від сезонного грипу в одній дозі. Скажіть, будь ласка, вірите ви в те, що з такими зараз темпами вакцинації ми все-таки досягнемо колективного імунітету, про який так багато говорять? Ну, треба дивитись зараз, як буде імунітет. Бачите, з'являються нові штами. З'являються нові штами, але імунітет постійно у людей підвищується, підвищується, підвищується. І люди все-таки мають більш стійкий імунітет зараз до коронавірусу, ніж коли ми взагалі з цим вірусом не стикалися. І вакцинація, природний імунітет, все це, я думаю, зупинить скоро цю епідемію. Дуже дякую вам, панове, що були гостями цієї студії. Це Віталій Янченко, інфекціоніст, а також Світлана Сліпченко, заступниця керівника проєкту VoxCheck. Відповідали на ті найпоширеніші запитання, які є у людей щодо коронавірусу, щодо карантинних обмежень. Ну і буквально за півхвилинки моя колега Анна Чередніченко розповість про головні новини України і світу. Вона уже на зв'язку. Аню, добрий вечір. Про що буде випуску новин? Добрий вечір. Інно, ми теж заакцентуємо сьогодні увагу і на вакцинації, і на протидії коронавірусу в Україні. Але все це згодом випуску новин. Будемо чекати. Дякую тобі, Анна Чередніченко. Буквально за декілька секунд розповість про головні новини України і світу. А я дякую, що були цієї години разом із нами. Це «Прозоро про головне». Мене звати Інна Неродик. І побачитися уже з моїми колегами наступного тижня. Гарних вам вихідних!